У сувязі з чекаємими шестями і мітингами 25 сакавіка управління внутрішніх справ Гомельського облвиконкама звертається до усіх жихарів регіону з просьбою заховувати порядок і не порушати законодавство. Закліки вийти 25 сакавіка на вулиці городов для уділу у мітингах у опошній час прогучали практично во всіх буйних городах Гомельської області, від обласного центру до Жлобіна і Мазира. Нагадаємо, у Гомелі місцевої влади пропонували для організації мероприємства пляцовку каля Дома культури Віпра. Проведення мітингів на інших пляцовках лічиться несанкціонованим, у сувязі з чим винуваті можуть бути притягнуті до адміністраційної відповідальності. Хотів би громадянам напомнити, що за проведение несанкционированных мероприятий в Республике Беларусь существует административная ответственность по статье 23.34, где предусмотрен штраф в размере до 30 базовых величин, либо административный арест до 15 суток. Хотел бы еще раз убедительно обратиться к гражданам, не поддаваться на данные провокации и уговоры всевозможных граждан.